З робочим візитом до Львова прибув архієпископ для військових служб Сполучених Штатів Америки Тімоті Брольо. Разом із єпископом Едвардом Кавою він відвідав два осередки для вимушених переселенців у Львові. Це монастир сестер Бенедиктинок у Солонці та парафія Святого Яна Павла II у Сокільниках. Перед цим Тімоті Брольо знайомився із роботою волонтерів львівського осередку Caritas Spes, які забезпечують сім'ї біженців, дітей, жінок всім необхідним. Дуже зворушливою стала зустріч американського архієпископа із вимушеними переселенцями. Тімоті Брольо запевнив, що передасть досвід відвідин Львова братам-єпископам вдома в Америці. Він також запевнив, що католики Сполучених Штатів продовжать допомагати українцям, які страждають. I like it, this place too. It's very nice. Very beautiful, yes.